Ввечері окупанти знову завдали удару по Харкову. Вдарили по цивільному об'єкту. Є більше 10 постраждалих. Вони у медичних закладах. Дві ракети по готелю у середмісті Харкова. Жодного військового там не було. Крім готелю, постраждали житлові будинки. Один комунальний, один приватний, автосалон, виробниче підприємство. Людей, які цього потребували, розселили в інших місцях. Атакували і мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Синьківка, Іванівка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району, Гатище, Плетенівка, Землянки Чугуївського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля населених пунктів Вільча Чугуївського району, Вільховатка, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли Куп'янського району, Лозова Лозівського району. Вчора близько 22-ї окупанти обстріляли село Подоли Куп'янського району. Травм зазнали 84-річна жінка та 84-річний чоловік. Надали допомогу на місці. О 14-й ворог завдав удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено приватний будинок, лінії електропередач. О 14:30 та 15:44 ворожий обстріл села Вільховатка. Тип озброєння дві авіабомби. Загинула 49-річна жінка. Пошкоджено 10 будинків, навчальний заклад, магазин. Рятувальники звітують, протягом доби до гасіння пожеж, пов'язаних з обстрілами, залучались 3 рази. Близько 14:30 російські війська скинули 2 керовані авіаційні бомби на село Вільховатка Куп'янського району. Внаслідок одного із влучань частково зруйновано будівлю навчального закладу. В ній трапилась пожежа. На її ліквідацію були залучені 2 оперативні відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 2 одиниць техніки та 10 чоловік особового складу. Площа горіння становила близько 80 квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати у 16:20. Друга бомба потрапила в землю на території приватного сектору. Внаслідок її вибуху загинула 48-річна місцева мешканка. Крім того, пошкоджені щонайменше 10 житлових будинків та магазин. О 22:30 ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. 2 ракети поцілили у будівлю готелю. До місця події відразу були направлені підрозділи ДСНС, Нацполіції та екстреної медичної допомоги. На момент їх прибуття були виявлені пошкоджені 3-поверхової будівлі готелю, а також легкових автомобілів, що припарковані поруч. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. Працівниками ДСНС врятовано 2 поранених людей та евакуйовано 19 чоловік. На місці події працювало 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу ДСНС. 11 січня о 12:40 ночі у селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний житловий будинок на площі пожежі 20 квадратних метрів. Уламками були травмовані 85-річна жінка та 63-річний чоловік. Від ДСНС було залучено 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Один раз рятувальники ДСНС залучались на перевірку місць влучання російських ракет в селі Вільховатка Куп'янського району. Під час ліквідації побутової пожежі в приватному домоволодінні загинув чоловік 1959 року народження. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло 11 січня о 12:14 ночі. Вона виникла у селі Коротич Харківського району. Горіли конструктивні елементи будинку на площі 80 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка в одній з кімнат. Вогнеборці загасили вогонь о 2:50. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 44 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ЗСУ відбили 5 атак ворога біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Єгор Мікенін, Харків, новини. Цієї
ночі окупанти атакували Харків. За даними місцевої влади, є влучання у цивільний об'єкт. Постраждали також і житлові будинки. Відомо про більше 10 поранених. Їм надається медична допомога. Також внаслідок обстрілів без світла, за даними енергетиків, 46 домоволодінь та 9 юридичних споживачів. Пошкоджено трансформаторну підстанцію та лінію електропередач. Комунальні служби працюють. Атакували також Херсонську, Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові продовжують стримувати рашистів на різних ділянках фронту. За даними Генштабу, окупанти, попри значні втрати, наступають на Куп'янському напрямку. ЗСУ стримує ворога і на інших напрямках. За добу відбулося 73 бойових зіткнень. Україна і Литва домовились про спільне виробництво озброєння, зокрема засобів боротьби з дронами. Про це розповів президент України Володимир Зеленський на зустрічі з представниками ЗМІ у Вільнюсі після проведених переговорів з президентом Литви Гітанатусом Науседою. Згодом президент України також планує відвідати Латвію і Естонію. Адміністрація президента США Джо Байдена підтримала законопроєкт, який дозволить конфіскувати близько 300 мільярдів доларів із заморожених російських активів і направити ці кошти на відбудову України. Про це повідомляє Bloomberg. Так, у меморандумі Ради національної безпеки Комітету Сенату з міжнародних відносин йдеться, що документ надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь України. Білий Дім хоче узгодити цей крок із союзниками з Великої Сімки, зокрема в Європі, де зберігається близько 200 мільярдів доларів заморожених активів РФ. Світовий банк прогнозує цьогорічне зростання ВВП України на 3,2%. У фінустанові заявили, що у Східній Європі темпи зростання ВВП повернулися до позитивної тенденції, а в Україні темпи зростання становили 4,8%. Незважаючи на цю позитивну тенденцію, виробництво в Україні у 2023 році залишалося на 30% нижчим за рівень до вторгнення РФ. Проте банк очікує, що цього року українська економіка зросте на 3,2%, а вже у 2025 році на 6,5%. Найвищий показник для регіону Європа і Центральна Азія. Котре російські агресори нанесли удар по місту Харкову. Постраждав цивільний об'єкт, це готельний комплекс, в якому перебували наші гості. Крім цього, були іноземні журналісти. Один, на жаль, з них постраждав. Що стосується постраждалих людей, то взагалі у готельному комплексі перебувало 30 осіб, з яких 7 – це персонал самого готелю, і 23 – це люди. Це гості, які були розміщені у цьому готельному комплексі. Жодного військового там не було, всі були цивільні люди. Щодо руйнації, то зруйновано повністю готель, зруйновано поряд з ним будинок. Це будинок комунальної форми власності, де теж перебувало 3 людини. Крім цього, автосалон зруйнований, зруйновано виробниче підприємство, цивільне виробниче підприємство. На теперішній час працюють робітники ДСНС, і хочу сказати, що серед постраждалих всього взагалі 10 постраждалих, як ви тільки що сказали, які зараз перебувають у лікарні. Харків пережив черговий ракетний обстріл. Цього разу серйозні руйнування цивільних об'єктів у Київському районі. Ракетами пошкоджено будівлі готельного комплексу, приватні домоволодіння харків'ян, автосалон та виробниче підприємство. Комунальники-рятувальники з самого ранку вже займались ліквідацією наслідків обстрілу. Я вже був
ліжку, відпочивав, напіввідпочивав. І тут дуже гучно, дуже несподівано, ну, як звичайно. Спочатку прильот, потім через деяке сирена. Було два вибуху, один, другий позривало вікна, бо, слава Богу, скло залишилось, позривало вікна, повідчинялось і посипала штукатурка. Все. Ну і потім темрява, тому що вирубило світло, вирубило все. Все. Слава Богу, що живі. І все. Два роки. Скільки було. Ну, спочатку було таке, а зараз живі, добре. Перший удар був не дуже сильний, видно, було далі трохи. А другий удар, звичайно, дуже сильний, ми налякалися всі. Шкода будинок. Як то кажуть, у цьому житті вже перестав боятися, але сильно. Хата підстрибнула, вікна повилітали, тварини з хати порозбігалися. Переживаю за матір більше. 85 років все ж таки, у неї вилетіли всі вікна. Зараз у будинку плюс 8. Слава Богу, мороз упав. Вибух дуже сильний був. Тут поблизу, коли сильно вибухає, будинок старенький підстрибує. А вчора дуже. Дуже сильно. Це була моя робоча зміна. Я працюю адміністратором ресторану. І ми закінчували свою зміну, бо в ресторані вже людей не було. Всі пішли відпочивати. Мені треба вже було закривати зміну. І я сиділа за столом внизу, біля отої вирви, що впала, поряд з нашим комплексом. Коли стався вибух, все було червоне в очах. Мене дуже, дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос і я зрозуміла, що треба щось робити і збиратися, бо в мене ще є батьки. Це був другий дім для мене, бо перший дім також російські загарбники теж розбили. І я тут прожила майже 2 роки. У мене просто біль в душі і радість з першої секунди, як я зрозуміла, що я жива. Все. Це найголовніше. Дружина попросила на заправку поїхати за стіками. Я ще довго не хотів. Думав йти пішки чи машиною, але поїхав машиною. Тому це й врятувало. Приїхав, а тут уже все горить, палає. Тому довелося швидко забігати та говорити, де можуть бути люди під завалами. З рятувальниками дістали та відвезли їх до лікарні. Мало просто було людей у готелі. І всі майже жили у цьому корпусі, а не на тому. Тому, якби там, то ви самі бачили. Там немає половини корпусу. Вчора вночі близько 22:30 ворог 2 ракетами поцілив по готельному комплексу. Безпосередньо одна з ракет влучила близько 2 метрів від фасадної частини, зруйнувавши повністю фасад будівлі, вікна. Внутрішні перегородки також були зруйновані. Зараз знаходяться залишки бетонних конструкцій. І інша ракета поцілила в другий корпус цього ж готелю. Першочергово рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками евакуювали відвідувачів, постояльців даного кафе, а також персонал. За попередніми даними, тут знаходилось 30 чоловік. 2 поранених було врятовано і 19 чоловік було евакуйовано. За останніми даними, 13 чоловік постраждало, серед них були і представники іноземних медіа. Тривали роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу, а також ліквідації пожежі, а безпосередньо горіли легкові автомобілі на фасадній частині на площі 20 квадратних метрів. Близько години. Наразі продовжуються роботи з розбирання аварійних бетонних конструкцій всередині приміщення цього корпусу, а також поруч розташованого корпусу. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Українцям, як і до війни, відключатимуть комунальні послуги за борги та нараховуватимуть пеню.
Кабінет міністрів скасував мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів для боржників, а також стягнення заборгованості у судовому порядку. Мораторій на відключення комунальних послуг продовжить діяти лише на окупованих територіях і у місцевостях, де тривають бойові дії. Перелік таких громад затверджує Міністерство з питань реінтеграції. Також не відключатимуть жилищно-комунальні послуги за борги, якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок бойових дій. При цьому власник має проінформувати про такий випадок виконавця комунальної послуги. Про який же мораторій йдеться? Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 5 березня 2022 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 206, якою наклав мораторій на комунальні послуги. Цим мораторієм було заборонено нарахування та стягнення штрафів, пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їхньої несплати чи оплати не в повному обсязі. Також важливо знати, якщо споживачі тимчасово не проживають у приміщенні понад 30 календарних днів, вони мають надати відповідну заяву та документи постачальникам комунальних послуг, що підтверджують їх відсутність. Це можна зробити в електронній або паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, відбування покарання тощо. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Дмитро Нгуен, Харків новини. Як залишитись затребуваним у професії? Адже можна бути найкращим фахівцем у своїй справі, мати профільну освіту, релевантний досвід у спеціальності та необхідні професійні компетенції. Але щоб досягти успіху, потрібно мати щось іще, говорять експерти. Дослідженнями в цій сфері займається Національна асоціація коледжів і співробітників. Згідно з даними Національної асоціації коледжів і співробітників NACE, коли роботодавців попросили назвати якості та компетенції, які вони шукають у кандидатах, найбільші бали отримали три характеристики – письмові комунікативні навички – 82%, навички розв'язання проблем – 81%, вміння працювати в команді – 79%, між тим показники технічних навичок – 60% і навичок роботи з комп'ютером – 55%, які часто вважаються ключовими компетенціями, якими може володіти кандидат на сучасному ринку високотехнологічних вакансій, виявилися достатньо низькими. Такі результати, говорять експерти, підтверджують, що сьогодні роботодавці приділяють набагато більше уваги м'яким навичкам на робочому місці, ніж кілька років тому. Роль універсальних компетенцій на сучасному ринку праці має ключове значення, а вимоги до них продовжують зростати. А от така навичка, як гнучкість, на думку експертів ринку праці, важлива для кожного співробітника незалежно від рівня професіоналізму. Це принаймні саме те, що допомагає й надалі залишатися професіоналом, а також ефективно використовувати професійні компетенції та знання, стверджують експерти. Та сфера праці розвивається з кожним роком, і це зумовлює постійне вдосконалення вмінь. Цікаво, які навички цінуватимуться роботодавцями через 10 років, щоб залишатися актуальним у своїй професії? Спеціалісти Міністерства реінтеграції дослідили це питання. Ось топ-10 навичок майбутнього. Які вміння та навички будуть цінуватися на ринку праці у найближчі 10 років? Критичне мислення, гнучкість, креативність, технологічність, навички віддаленої роботи. І так, щоб залишитись затребуваним спеціалістом через 10 років, кожному фахівцю потрібно розвивати ці навички. Критичне мислення. Треба читати багато профільної літератури, проявляти допитливість і вміти правильно простежувати причинно-наслідкові зв'язки. Гнучкість. IT невпинно розвивається, тож треба опанувати нові технології і вміло адаптувати їх під свою справу. Хто це зуміє, той однозначно виграє конкуренцію серед інших. Креативність.
Різноманітна інформація і інструменти для покращення бізнесу сьогодні доступні ще не кожному. Втім, саме вміння креативно їх застосувати зробить вас бажаним працівником будь-якої компанії. Технологічність. Особливо стане у пригоді офісним працівникам. Роботодавці дедалі частіше очікують, що окрім своєї прямої сфери відповідальності, співробітник володітиме додатковими прикладними програмами. Вміти працювати віддалено. Компанії все частіше беруть до себе на роботу позаштатних працівників або користуються послугами аутсорс-партнерів і фрілансерів. Найчастіше ці працівники надають цифрові послуги, як от графічний дизайн, програмування, копірайтинг, веб-розробка тощо. Тепер ви знаєте, над чим працювати. Успіхів у професії! Яна Біляєва, Олександра Панченко, Дмитро НГН, Харків новини.